чи варті ви найрозкішнішої насолоди у світі? Так, безумовно. Морозиво Монако. Поринь у світ розкоші. Боже, сьогодні ти відкриваєш вечір прем'єр. Як готувався, як збирався? Тому що ти на одній сцені зі своїми прихильницями, зі своїми вовчицями. І дала мені свої ангельські крила. Я лечу над світом, немов білий птах. Не думав, що вони знепритомнюють на сцені під час виступу, дивлячись на тебе і усвідомлюючи, що вони виступають разом зі своїм кумиром. Я коли сьогодні на самому часі був на репетиції, і вийшов, кажу, дівчатка, ви маєте там цьому місці, де я там до бек-вокалістки підходжу, ми маємо там махати до людей красиво, має бути щастя. Вони стали? А я думав, що мене не чують, а я їм так, як з тобою, говорю їм в очі. Потім взяв мікрофон, щоб мене почули в залі. А вони дивляться на мене. А ви мене чуєте, кажуть дівчата? Це те, про що ти казав. Але, слава Богу, вони зрозуміли і зробили все, що я попросив. Таке трапляється з тобою, що ти забуваєш слова пісні на сцені. Це є, але, звичайно, люди пісні всі знають. І якщо я десь якусь фразу, чи то там перекручу її, чи там забуду, люди, звичайно, на це не звертають увагу. Але були в мене часи, коли я працював в Європі, в мюзиклах великих, грав такі величезні ролі, і там в мене були великі монологи. Німецькою мовою сидить твій зять після барикади, Жан Вальжан, вже такий, знаєш, старенький, і йому розповідаю все про своє життя. І забуваю відразу текст. Кажу, ти послухай, там все в монолозі, ти послухай мене, я тобі зараз повім про одного чоловіка. І дивлюсь на нього, а в нього тексту немає, а він на мене дивиться і, а це все, пауза, оркестр стоїть, і та-да-да-да-да-да-да-да-да, чекають, 36 чоловік, оркестр. І він каже, месьє, чим я можу вам допомогти? І я такий стою на сцені, краще б ти мовчав. Я задав, звичайно, але це буквально цих пару секунд, це була така вічність для мене. Знаєш, коли ти втрачаєш цей текст на сцені, це все, це просто крах. Сьогодні на сцені, на вечорі прем'єр, продіювали тебе. Оля Полякова удавала з себе Олега Винника. Королева, моя королева ночі. А, і ще отак. Як ти взагалі ставишся, коли колеги жартують над тобою? Коли вдалі жарти, такі, знаєш, смачні, я реально сам сміюся, я дуже такий сам іронічний сам до себе. І ціную, коли роблять такі вдалі жарти. Якісь бувають безталанні, там чисто там люди, знаєш, шукають якогось хайпа, що зараз я там на Виннику хайпа. Ну, ні, має бути смачно. Часом буває так за жорстко, але як круто, знаєш, сидиш, все-таки молодець.